сцені Майлі Сайрус, містер Рівне, добрий вечір. Ми – команда без дівчат. А це все із-за того, що зараз пішли такі дівчата, що вони самі не знають, чого хочуть. Ось, наприклад, вони навіть не знають, що хочуть нас. Знаєте, я 5 років граю в КВН, і мені тато сказав, що треба щось в цій житті міняти. І поміняв сім'ю. А мене недавно моя мамка попросила викинути весь старий хлам із квартири. Ну я її викинув. Санки, роліки, прадіда. І що? Нічого, сказала, іди шукай. Ходив оце, дивився, коротше. Роліки все-таки з Америки прислали. Недавно моя бивша заявила, що секс буде тільки після ювелірки. Ну я взяв, збігав ювелірку, прихожу, говорю, мала, ти була права, касірша супер. Друзі, у вас, напевно, склалося враження, що ми такі собі дурачки. Да? Але зато які начитані. І для початку. Антуан де Сент-Екзюпері, маленький принц. Мій принц, на нас напали! Продовжуємо. Ернест Хемінгуей, Старік і море. Чуєш, батя, що ти куриш? Море. Ну і на кінець. Жюль Верн навколо світу за 80 днів. Кітя. А, кітя. Цей. Я беременна. Run. Димон, мені кажеться, що саме із-за таких жартів у нас і досі немає дівчат. Угу. Женечка, я тебе умоляю, сьогодні в Чернігові ми точно знайдемо собі дівчат. Братан, пойми, на дворі зараз не чума, баби на дорозі не валяються. Я тебе умоляю, був я вчора біля цього? Анкара. Анкара. Я знаю, про що я говорю. Ну що, Женечка, пошумим? Чернігів качає, а виступає хто? Майлі Сайрус! Хто? Майлі Сайрус! Мама там включає, бо виступає хто? Майлі Сайрус! Хто? Майлі Сайрус! Казал підспіває, що виступає хто? Майлі Сайрус! Хто? Майлі Сайрус! Країна узнає, що виступає хто? Майлі Сайрус! Ми Майлі Сайрус! Майлі Сайрус! For life, дядя! For life! Дівчина з дуже заниженою самооцінкою. О, дівчинка, може познайомимося? Не позорся! Друзі, продовжимо. Ну, дуже недосвідчений екзорцист. А ну, пішов нахрен! Бо зараз як дам. Увага! Попрошу, увага! В сім'ї стриптизера. Люби, йди гроші! В сраці! Дівчина, яка шукає плюси в усьому. Леночка, тут така ситуація получилась. Я тобі з Іркою зрадив. Красава! Баптистку ломав! Розмова матері і дочки. Що придурок, слова не вивчив? Так, ти, позор сім'ї! Я тебе що просила зробити? В армію його випроводить! А ти що зробила? Рушник, вишиваний на щастя на долю, дала. Ключове слово було рушник, дура! I'm a hero. I'm a hero. I'm a hero.
Фреймут переплутала заклади. В морзі. А, доброго дня, мене звати Ольга Фреймут, будь ласка, відкрити холодильник. Може, не надо? Я керуюсь законом України, відкрити холодильник! І то говно тут лежить. Там стікер є. А, ну якщо стікер, то добре. Друзі, коли ви займаєтесь гумором, це обов'язково відображається у вашому особистому житті, в сім'ї. Блін, що нема чого похавати? Бо хтось завтикав. Хто? Твоя мамка! Батя! Що? Ти що робиш, ти ж здоровий мужик? Твоя мамка знає краще. Ладно, ладно, сина, я по ділу. Там до тебе дзвонили. Хто? Твоя самка! А ну, Женечка, вгадай, ну, про кого рибачок. Оп, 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 коли прокидаюся зранку. Yeah. Відчуваю, що хтось робить хавку. Ага. І відразу у мене падає клямка. Не люблю, коли готовить хто? Твоя мамка! Ні, твоя! Друзі, неважливо, як закінчиться ця гра. Головне, щоб нам з вами було добре. Так само казала твоя мамка. Команда Малі Сайрус, містерівни, з любов'ю до батьків. Дякуємо.